Триває програма «Сьомий поверх». Ми сьогодні говоримо про фестивалі, які відбувалися, які ще будуть відбуватися в Івано-Франківську та нашій області загалом. Отож, приготування до фестивалів триває. Звичайно, триває. І, зокрема, оцих всіх гастрономічних фестивалів, рок-фестивалів. У нас іще спортивні будуть. Тому я запросив, я і Олена, ми запросили голову Івано-Франківського обласного осередку Всеукраїнської асоціації спортсменів тейквондо ІТФ Данищука Андрія. Доброго дня, пане Андрію. Я бачу, ви сьогодні принесли медалі, принесли плакат, який, напевно, зображує те, що відбуватиметься. Що це за подія і коли вона буде? Доброго дня, радий вас бачити. Дякую вам за запрошення. Ну, це є якби основна подія в тейквондо в нашому осередку в цьому році. Ми до неї готувалися цілий рік. Ще, можна сказати, з кінця наступного, в жовтні місяці, вже була реклама запущена цієї події. Запрошували гостей з різних країн. Це у нас вже такий традиційний відкритий кубок області, Open Cup of Ivano-Frankivsk City 2019. Ми так до англійського більше якби її приурочуємо, тому що хочемо запрошувати гостей з-за кордону. Це є для нас дуже важливо, щоб до нас приїжджали. Це і реклама для нашого міста, і реклама нашого виду спорту. Ми так розуміємо, що до організації цього заходу, напевно, приєдналася і Федерація Всеукраїнська. Так, так, звичайно. Будуть всі основні наші, як то можна сказати, дієві особи Всеукраїнської асоціації спортсменів тейквондо. Приїжджає і президент нашої федерації на цю подію, з інших регіонів багато, але основний упор робимо все-таки на іноземних спортсменів. Мені дуже приємно, буде присутня збірна команда Молдови, з якою у нас буде гала-вечір і відкритий такий поєдинок між збірними командами України та Молдови буде на відкритті цих змагань. От мене завжди цікавило, я розумію, це не комерційні змагання. Чи відбувається тут все ж таки договірні матчі? Можливо, коли, знаєте, приїжджає Молдова і все ж таки хочуть, щоб наші франківські перемогли. От, чи буває так, що до мови скаже, ну, друже, ти зараз ляжеш, тому що ти з Молдови, тут Франківськ, ми маємо себе показати. На превеликий жаль, є така проблема дійсно в деяких видах спорту, і вона якби невід'ємна. Слава Богу, тейквондо і принципи тейквондо, які у нас є закладені засновником, вони не дозволяють нам просто робити такі речі. Тому... Пане Андрій, окрім Молдови, які ще країни будуть брати участь? Я зрозуміла, що для наших українських спортсменів дуже важливо саме спортсмени з Молдови. Чому саме вони? Отже, таких два запитання. Ну, перше, це наші вже такі старі друзі. Тобто ми вже з ними співпрацюємо довше час, тому ми до них хочемо їздити, і вони до нас. Була запрошена збірна команда Чехії і збірна команда Польщі. На превеликий жаль, з різних обставин поляки буквально в останній тиждень відмовилися від поїздки. От, тому мало бути мінімум 3-4 країни за кордону. Ну, але така ситуація буде тільки Молдова. Якби ми це приймаємо, але готуємося на наступний раз і хочемо яскраво, ще яскравіше провести, ніж минулого року, щоб на нас от люди бачили, тому що зараз є інтернет, соціальні мережі, щоб вони хотіли приїжджати. Ну, я думаю, вам все вдасться. Ну, немає тієї команди, ну і нічого. Для вас все рівно це буде цікаво, і буде, я так думаю, буде цікаво і для глядачів. Але щоб вони туди прийшли і це все побачили, вони повинні знати, де це буде відбуватися і скільки днів, о котрій годині. Цей турнір буде тривати 2 дні. Це буде такий, можна сказати, дводенний марафон. От, перший день будуть змагатися спортсмени віком до 13 років. І також в перший день з 6 до 8 години вечора ми вперше робимо таку річ, це називатися буде гала-вечір. Тобто на чемпіонатах Європи, на чемпіонатах світу з тейквондо дуже часто проходять такі заходи. Це коли виключається світло в залі, на центральній сцені вона йде на підвищенні, там знаходиться наше покриття таке для спарингу даянг. І фінальні самі поєдинки, які були протягом дня, вони тривали. І фінали цих поєдинків виносяться на цей гала-вечір, коли публіка підтримує, вже все, як то кажуть, світло виключено, і тільки прожектори світять на цей ринг. І це такий того гала-вечір, таке шоу ми робимо. І я думаю, що цим шоу ми також привернемо увагу наших закордонних гостей. Ваш захід є платним чи безкоштовним? Тобто, щоб відвідати його? Для глядачів він є абсолютно безкоштовний. А для учасників це є платно? Чи як би ви сказали, для глядачів? Знову гроші, бачите, для нього важливо. Чоловік, ну, в цьому світі, на жаль, якби не було, але гроші вирішують більшість. Як і в будь-яких громадських організаціях, є певний стартовий внесок, який сплачують спортсмени за участь в змаганнях. Пане Андрій, ну мене це трошки в меншій мірі цікавить. Мене цікавлять ці медальки, тому що ви дуже, мені здається, що Станіслав вас доволі скромно представив.
Ви ж людина не випадкова в цьому виді спорту, так? Розкажіть, будь ласка, про свої досягнення і, зокрема, про ці медалі, які сьогодні у нас на столі. Ну, моє досягнення, якби це, так м'яко скажемо, ну, не будемо казати багато, маленькі, невеликі, скажімо так. Ви дуже скромна людина, я би хотіла, щоб ви все-таки сказали. Ну, я за свою кар'єру виграв 5 разів чемпіонат України, один раз чемпіонат Європи, і зараз маю чорний пояс, 4-й дан по тейквондо. От. Ці медальки, які тут знаходяться, це ті нагороди, які отримують спортсмени, які переможуть на даному турнірі. Ага, тими, якими ви будете нагороджувати переможців. Ми перші, Станіслав, їх фактично ще ніхто не бачив. Тобто, ну давай, бери перше, бери це перше. Це золото, так. Вони відрізняються, звичайно, по кольору металу. Зауважте, взяла золото, таке, що я не люблю гроші, мені не цікаво, я, напевно, навіть бронзу буду чіпати. Звичайно, хочеться, ну я, звичайно, повинна спитатися, це будуть тільки чоловічі команди, чи там будуть і жіночі, дівчачі команди? Тейквондо зараз дуже стало популярним серед дівчат. Дуже багато дівчат цікавляться цим видом спорту, тому що якщо є така специфіка виду спорту, наприклад, бокс, він досить жорсткий, дівчат менше. А тейквондо зараз ситуація насправді вирівнюється, і дуже багато дівчат виступає і буде виступати на цих змаганнях. Тож... А мені цікаво просто, який вік спортсменів, до якого віку. Тому що ну, це не молодий вид спорту, але все ж таки спортсмени, які їздять на змагання, вони тобто молодого віку, мені здається, до 25-30 років, вже потім є інші кадри. Але чи є люди, яким за 50, за 60 років, які виступають ще? Не, дивіться, тейквондо займатися можна все життя. І в 70 років, і 80 років. От, а виступати на змаганнях, в нас будуть діти від 5 на цих змаганнях виступати, від 6 до 36 і більше. 36 і там далі плюс. І може бути цей плюс, скільки в кого, як то кажуть, здоров'я вистачає, стільки можна виступати. От, тому різні виступають, і самі старші спортсмени в нас будуть дійсно під 50 років. Пане Андрію, ми щиро вам дякуємо, що ви до нас прийшли і це нам розказали. Так, ми, звичайно, бажаємо вам успіхів. І одне до вас прохання. Після того, як відбудуться ці змагання, вже будуть нагороди вручені, приведіть до нас, будь ласка, переможців. Якщо вони будуть з Франківська, а ми бажаємо, щоб перемогли саме наші, обов'язково. То приведіть, будь ласка, переможців до нашої студії. Добре? Обов'язково, я обіцяю. Все, щиро вам дякую. Наш ефір завершується, ну, бабине літо триває, відповідно, нам створює належний настрій. Головне його зберегти, ну, принаймні, до Нового року. Команда програми «Сьомий поверх» всім бажає мирного вечора і прощається з вами до понеділка, 21 жовтня о 17 годині. Програма знову буде в ефірі. До побачення.